В обласному центрі Волині відгримів чи не наймасштабніший зимовий фестиваль року – Різдво у Луцьку. Жителі міста слухали колядки та віншування колективів із 4 країн світу – України, Польщі, Білорусі та Литви. Мені дуже сподобалася Україна. Я вражений. Я не думав, що прийде така велика кількість людей нас слухати. Наступного року теж хочу тут побувати у час зимових свят. На театральному майдані відбулася громадська акція «Спільна коляда». Незважаючи на прохолодну погоду, людей було чимало. Українську колядку співали усі. Напередодні дехто з іноземців спеціально вчив слова. Люди в захваті. Насамперед, ми задоволені атмосферою, бо справді атмосфера Різдво об'єднує всіх, і це особлива радість, особливі емоції. На сам кінець дійства на сцені фестивалю виступив відомий український співак Олег Скрипка разом із ансамблем «Ле Грант». Послухати артиста приїхали охочі із усієї Західної України. Чи ти там же спиш, чи ти так лежиш, що ти вечір? А як же ти спиш, Господи, з тобою святий вечір?